Мої вітання. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко, і сьогодні ми говоритимемо про таке. Сьогодні вранці невідомі на телевежу в Корабельному районі причепили прапор так званої Новоросії. У Миколаєві відбулося відкриття регіональної навчальної програми в галузі державних закупівель в рамках проєкту Європейського Союзу. Ми маємо мережу людей, які між собою спілкуються з нами. Тобто з регіонів є контакт з Києвом, чого деколи не вистачає. Відвідувачі інтерактивної екскурсії для дітей «Прабабусина хата» мали змогу побувати у сільській хатині з побутом сторічної давнини. Скажіть, будь ласка, а хто в хаті должен бути був главним? Бабуся. Бабуся? Отець. Мама. Мама, її як називемо? Хозяйка. Хозяйка. Сьогодні вранці до Миколаївського міського управління міліції надійшло повідомлення від чоловіка, який розповів, що на телевежі, розташованій по вулиці Маршала Жукова в Корабельному районі, він виявив полотно червоно-синіх кольорів. Вивісили флаг Новоросії, це конкретно красний флаг з синім крестом, який у нас зараз намагається везде рисувати. Почали розказувати, це там глупі малолетки це роблять, там фанатики. Я не уверен, потому что если предположить, что у нас уже малолетки умеют ставить растяжки, то нам пора сливать антифриз. При спробі зняти стяг самотужки чоловік побачив металеві дроти і предмет, схожий на гранату. За викликом по номеру 102 на місце пригоди негайно виїхав батальйон патрульної служби разом з вибухотехніками. Вежу оточили, а людей, що знаходилися поруч, відвели на безпечну відстань. Спеціалісти вибухотехнічної служби Миколаївського міського управління міліції зняли прапор і вилучили предмет, схожий на гранату. Спеціалісти вибухотехнічної служби зняли з вежі дані предмети. В ході огляду вибухонебезпечної знахідки було встановлено, що даний предмет ніякої загрози для оточуючих не представляє, оскільки є учбовою імітаційною гранатою. Згодом місце пригоди розблокували. Правоохоронці за даним фактом проводять перевірку для виявлення і затримання особи, причетної до даного злочину. Цей факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство», яка передбачає покарання від 3 до 7 років. Наталія Якобсон, Наталія Ячкалова, Олексій Родін. Телевізійні новини Миколаївщини. Із Хмельницького центру протезування повернувся наш земляк Олег Кравець. Під час виконання бойового завдання доброволець 28-ї окремої механізованої бригади отримав поранення і тільки зараз зміг приїхати до Миколаєва після тривалого лікування. Зустрічали Олега Кравця на залізничному вокзалі його рідні, друзі та місцеві патріоти. Березня цього року Олег Кравець підірвався на розтяжці, коли служив добровольцем у 28-й окремій механізованій бригаді у взводі розвідки. Після бойового поранення була проведена складна операція на ногах. Проте ліву ногу миколаївського захисника лікарям врятувати не вдалося. Олег Кравець проходив тривалий курс реабілітації у госпіталях Дніпропетровська, Вінниці. Останнім пунктом лікування став Хмельницький центр протезування. У Миколаєві ж бійця тепло зустріли. Я хочу вам пожелать быстрейшего выздоровления и возвращения к активной жизни, работе. Он всегда был активным и будет, и настоящим патриотом своей родины. Можно трошки веселіше. Ну, молодцы, дякую. Анна Бурейко, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві відбулося відкриття регіональної навчальної програми в галузі державних закупівель. Захід проведено в рамках проєкту Європейського Союзу «Гармонізація системи державних закупівель в Україні зі стандартами ЄС». За останні роки в закупівельному законодавстві України відбулося чимало змін, але справжнього реформування системи досі не здійснено. Сприяння реформуванню цієї галузі – головна мета навчальної програми проєкту ЄС. –
Учасники триденного семінару матимуть можливість підвищити рівень знань про сучасні аспекти державних закупівель та вдосконалити практичні навички в зв'язку з впровадженням стандартів ЄС відповідно до угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Програму навчання розроблено для представників місцевих контролюючих органів, спеціалістів із закупівель та громадських активістів для більш ефективної діяльності в сфері державних закупівель на регіональному та місцевому рівнях. Це, мабуть, один із немногих прикладів, коли проекты технической помощи, они не ограничиваются работой исключительно в Киеве, а выезжают в регионы. То есть в случае с тем же проектом ЕС, про который семинар которого мы сейчас, так сказать, будем, да, то есть он как раз нацелен на то, чтобы как можно больше людей, участников торгов, заказчиков торгов, да, гражданских активистов, журналистов, да, они узнали, а что, собственно, означает для Украины, для государственных закупок Украины подписание той же самой там угоды про ассоциацию с ЕС. Експерти проекту, представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та громадських організацій розповіли про новації в українській системі держзакупівель, її моніторинг в Україні та європейський досвід регулювання закупівель. Також мова йшла про нові інструменти державних закупівель, рамкові угоди та електронні закупівлі, а ще про роль громадських організацій та суспільства в системі держзакупівель. Ми вже дійсно маємо мережу людей, які між собою спілкуються з нами. Тобто з регіонів є контакт з Києвом, чого деколи не вистачає. По-друге, підвищилася більш обізнаність. У нас є, наприклад, там інформація, коли громадські активісти спільно об'єднуються з Державною фінансовою інспекцією і своїм таким позитивним тиском запобігають порушенням в сфері державних закупівель. На думку учасників семінару, які приїхали до Миколаєва з 5 областей, подібні заходи є вкрай важливими, адже нині в Україні відсутня практична підготовка з цього питання. Знайомиться з європейським досвідом щодо державних закупівель, яким чином вони здійснюються в країнах Євросоюзу, та порівняти з сучасним станом тендерних закупівель в Україні. Дуже важливо, щоб комітети конкурсних торгів вони соблюдали всі норми, і общественні організації вони могли контролювати. Для цього треба, так сказати, обучати, направляти. Я займаюся цією темою вже декілька років і бачу, який не дуже широкий інтерес у читачів до цієї теми, до державних закупівель. Можна написати велике розслідування журналістське, але його прочитає не дуже багато людей, порівнюючись там з темами, коли є вбивство чи щось ще. Тому, в принципі, можливо, це причина в тому і не тільки в невеликій зацікавленості людей, а в тому, що, можливо, ми, журналісти, активісти, не дуже зацікавлюємо цією темою, не доносимо так цю тему з тією важливістю, яка вона є нас насправді. Ну, тому, в принципі, такі зустрічі, я думаю, є важливі для нас. Семінари в Миколаєві триватимуть до 10 липня. Заплановано, що протягом 2015 року в рамках навчальної програми з держзакупівель буде охоплено всі регіони України. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Боротьба з корупцією почнеться з очищення міліції, прокуратури та Служби безпеки. Про це заявив сьогодні в Одесі президент України Петро Порошенко. За його словами, силовики мають звітувати про боротьбу з корупцією не кількістю відкритих кримінальних справ, а кількістю злочинців, які засуджені і опинились за ґратами. Петро Порошенко виступив за те, щоб внести зміни до законодавства, які заборонять вносити заставу за корупціонерів, яких затримали на гарячому та з усіма доказами. На даний момент наші кореспонденти перебувають в Одесі, готуючи матеріал до ефіру. Тож подробиці наради президента з головами обласних також державних адміністрацій в Одесі дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І повертаємося до новин у нашому місті. У Миколаївській області збільшилася кількість фактів порушення законодавства у сфері реалізації та виготовлення спиртних і тютюнових виробів. Про це під час брифінгу повідомив начальник оперативного управління Державної фіскальної служби Олексій Шимченко.
З початку поточного року за матеріалами оперативного управління до єдиного реєстру досудового розслідування внесено 29 відомостей про вчинення суб'єктами господарювання кримінальних правопорушень, з яких 10 класифікують як тяжкі та особливо тяжкі злочини. Так, посадові особи одного із підприємств намагалися ввести на територію України товари на пільговій основі, не сплативши ПДВ та мито. А сам товар використовувався не за цільовим призначенням. Проти них було відкрито кримінальне провадження. Висновки податкового органу підтверджено експертизою. Службові особи підприємства скористались надані законодавством правами, добровільно відшкодували нанесені державі збитки, і кримінальне провадження за цим фактом направлено до суду для звільнення особи від кримінальної відповідальності. Таким чином у нас наш державний бюджет поповнився майже на 1 мільйон гривень. Також з початку 2015 року оперативними підрозділами припинено діяльність 2 конвертаційних центрів. Ними було здійснено фінансові операції на суму 376 мільйонів гривень. Також очільник оперативного управління розповів і про інші правопорушення. З початку року вилучено з незаконного обігу товарів на суму понад 2,2 мільйони гривень. А це спирт, це алкогольні напої, це тютюнові вироби, паливомастильні матеріали понад 20 тонн. В рамках операції «Акциз» протягом першої половини поточного року вилучено підакцизних товарів – спирту, алкогольних та тютюнових виробів, паливомастильних матеріалів на суму більше 2 мільйонів гривень. Проведено обшуки за місцем незаконного виготовлення підакцизних алкогольних напоїв, безпосередньо здійснювалося у приватному домоволодінні на території міста Миколаєва. По результатам обшуків вилучено 1800 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв, обладнання для їх виготовлення, барвники, пристрої для змішування, розливу і таке інше. Олексій Яковлевич зазначив, що легальність обігу підакцизних товарів залежить від ціни на них. А тому, враховуючи ринкову вартість, дуже часто підроблюють тютюнові та алкогольні вироби. Тож треба ретельно перевіряти наявність відповідного маркування на цих товарах. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщина. Сьогодні в Україні День родини. Це відносно молоде свято, започатковане в 2012 році. Сім'я була і залишається хранителькою людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, чинником стабільності і розвитку. З родини починається життя. Людина тут відбувається формування її як громадянина. Тому союз сім'ї і держави – необхідна умова процвітання і добробуту його громадян. Благополуччя сім'ї завжди залишатиметься мірилом розвитку і прогресу країни. А що саме миколаївці ставлять на перший план в родинних відносинах, дізнавалися наші кореспонденти. В сімейній житті найважливіше – це спокійствие, любов, взаємопонімання. Ну і щоб благополуччя в сім'ї було, здоров'я, діти, внуки, щоб все було в них в порядку. Здорові діти, щаслива сім'я, дідусі, бабусі. Все, що зв'язано з сім'єю, щоб у всіх була робота і мирне небо над головою, щоб сім'я була жива, здорова. Це найважливіше – сім'я. Отношення друг до другу, отношення до дітей. Дітей потрібно виховувати з нежністю. Все, старатися для них. Діти – це наша життя, це продовження нашої життя. І якщо діти будуть плохо виховані або не ухожені, це найгірше, що може бути сім'я. А з маленької сім'ї, в смислі, з маленької ячейки сім'ї, якщо б все так, і країна буде сильна. Я думаю, іменно самі відносини, щоб як ти відносишся до людини, добре, він до тебе теж добре відноситься. Я думаю, це найголовніше. Ну, любить, конечно. Я вообще считаю, что брак – это свобода. Важно, мой муж Дмитрий, дочка Дарья, чтобы все друг друга понимали и ценили друг друга. Вот, и это есть, ну, не знаю, ну, вот такое семейное творчество, наверное, так.
Побувати у сільській хатині з побутом сторічної давнини, створити ляльку-мотанку, спробувати себе в ролі ткачів – таку можливість мали відвідувачі інтерактивної екскурсії для дітей «Прабабусина хата» в краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Цього року вперше під час літніх канікул співробітники Миколаївського краєзнавчого музею запропонували новий цікавий захід – інтерактивні екскурсії для дітей молодшого і середнього шкільного віку. Проводяться вони в ігровій формі. Саме це найбільше приваблює малечу. Вот сегодня потрогают, как прабабушки гладили чугунным утюгом, какой он тяжелый, не тяжелый. Потом попробуют гладить с помощью рубеля и качалки, как это было, легко или не очень. То есть мы пытаемся вовлечь ребят не просто рассказать сухо историю о традициях, а попробовать вовлечь ребят вот в процессы, которые были характерны для того времени. Під час екскурсії дітям було запропоновано за допомогою уявної машини часу переміститись на 100 років назад. І подорож до сільської хатинки прабабусі розпочалась. Скажіть, будь ласка, а хто в хаті должен бути був главним? Бабуся. Бабуся? А дід? Мама. Мама, її як називемо? Хазяйка. Хазяйка. Маленькі відвідувачі побачили, як була облаштована сільська хата в 1915 році, які предмети побуту використовували їхні прабабусі, які мали традиції й обряди. Мали можливість створити на магнітній дошці своє уявне подвір'я. Інтерактивні екскурсії цікаві тим, що дають можливість не лише побачити предмет, а й потримати його в руках. Діти активно залучились до такої гри і захоплено брали в ній участь. Мне понравилось, ну, то, что мы сегодня вообще пришли на эту экскурсию, то, что нам о всем этом рассказывают. Мне понравилось всякие развлечения хорошие. А еще понравилось мне отгадывать загадки. Задоволені цими батьки, які, побачивши оголошення в соціальних мережах, прийшли сюди зі своїми дітьми. Большое спасибо організаторам, дуже цікаво розповідати діткам. І радісно, що у нас ще не забувають про дітей, що їх треба розвивати, воспитувати і підтримувати культуру нашого міста і краю. Із найбільшим захопленням діти відгукнулись на пропозицію попрацювати за ткацьким станком, на якому наші прабабусі ткали полотно. Нижні струни, нижні ниточки піднялись кверху, а верхні, наоборот, опустились. І от таким от образом, якщо ще взяти в ручки челночок, можна зробити ткань. Це була перша подорож до прабабусиної хати. Є в музеї ще одна захоплива екскурсія. Записатись на них можуть усі бажаючі, зателефонувавши до музею. У нас проходит еще экскурсия «Путешествие в пещеру древнего человека». Мы из современных людей становимся членами одного большого племени, племени мамонтов, и вот пытаемся тоже жить жизнью тех людей. Упродовж літа краєзнавчий музей працюватиме для відвідувачів на одну годину більше – з 10 до 19 години. Тетяна Гумена, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. За прогнозами синоптиків, на південь України насувається спека. Вже зараз стовпчики термометрів перевищують позначку 30 градусів з плюсом, а попереду ще більш спекотні дні. Що робити, аби не отримати сонячний удар, як полегшити життя у ці гарячі дні – дивіться далі. Найперше, що радять медики про високі температури повітря, так це правильно вдягатися. Варто носити вільні наряди із натуральних тканин світлого кольору. І не забувайте про головний убір, бажано із широкими полями. Якщо немає нагальної потреби, то не варто виходити на вулицю з 11 до 17 години, коли сонце знаходиться на піку своєї активності. Віяло, хустинка, пляшка води можуть врятувати в екстремальній ситуації, скажімо, у задушливому транспорті. Всім відомо, що спеку потрібно пити якомога більше рідини. Однак не потрібно пити дуже холодні напої. По-перше, можна застудити горло. По-друге, різке охолодження призведе до того, що організм буде намагатися зігрітися, і вам знову стане спекотно. Напій повинен бути холодним, але не крижаним. Найкраще пити мінеральну воду, охолоджений зелений чай, бажано власного приготування, воду з лимоном або компот. Відмовтеся від алкоголю, навіть пива, і напоїв, що містять кофеїн. Також не варто пити
пити багато солодких напоїв, особливо газованих. Один з мінусів сонячної погоди – це промені ультрафіолету, які у великій кількості дуже шкідливі для людей. Тож, ідучи у справах, намагайтеся притримуватися тіньової сторони вулиці. Один з приємних способів рятуватися від спеки – це пляж, але й тут свої хитрощі. Лікарі не радять пірнати, тому що різкий перепад температур може спровокувати спазми судин серця. Тому і душ варто приймати прохолодний, а не крижаний. Також під час спеки рекомендується уникати куріння, оскільки воно погіршує серцево-судинну роботу, перешкоджає постачанню крові киснем і згущує її. У жару потрібно уникати важкої їжі, не їсти смаженого, жирного м'яса, солоної їжі. Сіль затримує воду в організмі і погіршує тепловіддачу. Краще підійдуть свіжі овочі, фрукти, потроху, але часто 5-6 разів на день. Сердечникам медики настійно рекомендують носити з собою лікарські засоби, такі як корвалол, валідол та нітрогліцерин. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Пара білих ведмедів у Миколаївському зоопарку теж винайшли спосіб врятуватися від спеки. Він дуже простий. Нанук та Зефірка весь день пірнають у басейні, що розташований в їхньому вольєрі. А співробітники зоосаду радіють, що волохані подружилися. Нанук приїхав до Миколаєва із зоопарку міста Брно, Талін, лише півроку тому, а Зефірку привезли з Москви на рік раніше. Спочатку ведмедиця агресивно сприйняла потенційного нареченого, але зараз, споглядаючи за поведінкою клишоногих, цього не скажеш. Якщо міряти людськими мірками, ці ведмеді ще підлітки, і тому переважно бавляться у воді або із м'ячем, котрий привезли Нануку в подарунок з батьківщини. Та співробітники звіринця не втрачають надію на те, що через 3-5 років у них з'явиться малюк. Им еще несколько лет надо вот так вот, как они сейчас себя ведут, поиграть, расти, накапливать силы, выстраивать свои взаимоотношения между друг другом. Парижу 2068 років. Сьогодні французи відзначають день заснування столиці своєї держави. Хоча офіційною датою створення цього міста історики вважають 212 рік нашої ери. Самі ж парижани датують закладення міста 52-м роком до дня народження Христового. Побачити Париж та померти. Фраза громадського діяча, вчителя та поета 20-го століття Іллі Еренбурга, який так затято боровся за перемогу соціалізму, гарно передає бажання людей жити красиво. Десятки музеїв, галерей та архітектурних пам'яток, сотні і досі нерозгаданих таємниць минулого та тисячі сучасних крамничок модного вбрання. Багатогранність столиці Франції вражає, а тих, хто ніколи в житті не прагнув потрапити туди, майже не знайти. І пішли до городу Парижа. Придут лесами темными, идут степями широкими, лезут горами высокими. Ну, по пути в городах концерты давали с большим успехом. Ну, вот так до Парижа и доправились. Мало хто знає, що таким по-європейськи чистим та світлим місто було не завжди. Хоча майже всі історичні фільми та книги демонструють середньовічний бруд столиці Франції. Тут сусідили справжня дружба та відсутність каналізації. Дуелі та ріка Сена, якою користувалися одночасно і для купання, і для миття худоби. До речі, любов до головної водної артерії країни заслуговує окремої розмови. Почему ответ серце хоче петь і зветься вдаль? За облака я люблю тебя и пою любя, душа моя, моя река. Сьогодні Париж можна сміливо назвати студентським містом. Тут працюють 13 міжнародних університетів, які приймають тисячі студентів з-за кордону. Щодня після занять вони облюбовують кафетерії та закусочні. І туристам складно знайти собі вільний столик, аби попоїсти. Так у Франції і з'явилась традиція влаштовувати пікніки посеред звичайних газонів. Кохання та ненависть, сміх та гіркі сльози, дружба та зрада протягом 2000 років Париж поєднує в собі всі ці емоції. Історія міста багатогранна. Та, власне, що таке історія, як не життя окремих особистостей, серед яких монархи та священнослужителі, художники та музиканти, поети та революціонери.
Тож, якщо ви ще вагаєтесь над тим, чи варто відвідати столицю Франції, не розмірковуйте занадто довго. Проте маршрут складайте заздалегідь, або побачити усе замало буде цілого життя. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю хвилину. Бережіть себе і на все добре.